Олексій Нігубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю. Я вас вітаю. Яка оперативна ситуація зараз? Були повідомлення знову про каби в прифронтових районах. Наскільки вони підтверджуються? Так, ми це постійно фіксуємо. Лунає постійно, фактично, що 15 хвилин сигнали повітряної тривоги по місту Харкову. Всі вони реальні, тому що супроводжуються пусками кабів. Значить, фіксуємо обстріли, знову ж таки, тих населених пунктів, які знаходяться на прикордонні. Знову, відповідно, Богодухівський район, Золочів, майже в центр цього населеного пункту приліт був двох, відповідно, керованих авіабомб. Дві людини загинули на місці в автомобілі. Як наслідок, більше десятка житлових будинків досить серйозно пошкоджені. Крім того, приблизно 18 населених, тобто пунктів, наразі у нас під обстрілами постійно по Липцям. Фіксуємо приліт так само керованих авіабомб по Куп'янському напрямку, по самому місту, відповідно, Куп'янську. Вчора ворог бив по нашій, скажімо так, логістичній, відповідно, транспорт інфраструктурі, намагався знищити мостові там переправи. Значить, по Вовчанську так само, тобто постійно фіксуємо відповідні обстріли, і по самому місту Харкову, по двом районам в день фактично знов прильот двох відповідно керованих авіабомб типу УМБП-30, це Київський і Шевченківські райони. Знову є, відповідно, пошкодження житлових, тобто будинків. Наразі ми зафіксували біля 14 багатоквартирних там, відповідно, будинків, які зазнали певних ушкоджень. Наразі всі наші підрозділи на місцях по всім населеним, тобто пунктам, фактично працюють над ліквідацією фактично наслідків таких ударів. Якщо ці удари залишаються такими потужними, то чи збільшується кількість людей, які хочуть евакуюватися з цих районів, і чи є їм як це зробити? З приводу евакуації, по частині населених пунктів у нас продовжується обов'язкова евакуація в примусовий спосіб, де ми маємо вивезти всіх, ну, тобто дітей своїми сім'ями. Наразі ми ставили собі мету приблизно 180 сімей таких, значить, евакуювати, вивезли вже 86. Далі роботу, тобто, продовжуємо. Це саме по Золочівському напрямку, де і лунають такі ось обстріли. По Куп'янському напрямку у нас триває обов'язкова там евакуація. Люди виїжджають, хоча темпи невеликі, відверто. По Вовчанському напрямку так само темпи невеликі, тому що відповідно, ну, людям все ж таки доводиться пояснювати, що цей напрямок небезпечний саме з тієї точки зору, що ворог обстрілює саме житлові, тобто масиви, будинки тощо. Поряд із цим наші військові, тобто міцно тримають свої позиції, хоча ворог відповідно поновив наступальні дії на Куп'янському напрямку, хоча, тобто, успіхів немає ніяких. І коротко, будь ласка, яка ситуація з електропостачанням в області? По електропостачанню так само, по місту Харкову ми маємо ще відключення, вони всі, тобто планові, в середньому 3-4 години на добу в одному помешканні немає там електроенергії, постійно графіки відключень оновлюємо, приблизно дефіцит складає для 200 тисяч абонентів по місту Харкову. Дякую, пане Олеже, за те, що знайшли можливість поділитися інформацією в ефірі. Олексій Нігубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.